Наша Мар'янка прекрасна і чарівна, добра дівчина. Вона хороший друг, моя найкраща подруга. Моя найкраща сестричка. Дуже-дуже сильна. Чуйна, щира. Завжди готова підтримати у важку хвилину. Також вона є дуже талановита, в неї надзвичайно красивий голос. Весела, життєрадісна. Активна, наполеглива. Так відгукуються про Мар'яну Таняк її друзі, рідні та знайомі. Аби підтримати дівчину у важкий для неї період, вони спільно зробили відеоролик. Сама ж Мар'яна переглядає його у швейцарській клініці. До Швейцарії 18-річна студентка поїхала разом з друзями на практикум. Вже там відчула сильний головний біль, а згодом і помітила збільшення лімфовузлів. Аналізи здала у 3 клініках. Лікарі діагностували лімфолейкемію – рак крові. Лікарі кажуть, що вони вилікують, але потрібно кошти і потрібний час для того. Скільки грошей? Точну суму ми не знаємо, але наскільки моя мама сказала мені, це 250 тисяч євро, так десь приблизно. Страхівку в неї ще до жовтня, а потім потрібно ще платити гроші, поки що лікують безплатно. Там потрібно ще бути 7 місяців, це більше ніж півроку. Чверть мільйона євро для родини Мар'яни – непосильна сума, та й зібрати стільки грошей за місяць важко. Тому поки рідні дівчини сподіваються зібрати хоча б частину грошей – 100 тисяч євро, які необхідні на лікування дівчини у перші місяці. У всьому покладаються на Бога і на розуміння та допомогу небайдужих людей. І дякують усім, хто підтримує Мар'яну. Кілька днів тому до неї приїхала мама. Відвідують друзі, які зараз також у Швейцарії. Добрих людей не бракує, розповідає на 3 роки молодша сестра Надійка. Телефонують із-за кордоном. Не бути байдужими рідні Мар'яни Таняк просять усіх, хто дізнався про їх горе. Адже родина свято вірить в одужання Мар'яни. Я вас дуже сильно прошу, хто не байдужий і хто просто знає мою Мар'янку, або хто просто не знає її, щоб ви допомогли, чим зможете. Кожна ваша гривня дорога для моєї сестри, врятувати її життя.